якщо ми вже виходимо на якийсь новий рівень, там культурний, моральний, то я думаю, що з цього треба починати. Нічого в цьому нема кримінального, це все пережитки минулого, тому строїмо нову актуальну історію саме сьогодні. Тому оце я, ну, я за. Я вважаю, що прямо от демонтаж з залученням дуже великих коштів зараз, скажімо так, не на часі. Можна було просто його завішати якимось то чорною тканиною, так само, як і Родина-мать з своїм щитом. Можна було завішати і залишити це вже після перемоги, було б більш, ну, більше поваги від людей, ніж на зараз. Тому що зараз треба більше вкладати кошти, я думаю, в ЗСУ. Більше вкладати в ці ж FPV-дрони, які несуть великі втрати у нашого противника. Як тільки я почув цю новину, я зразу швиденько, так казати, одівся і побіг сюди, щоб побачити цю фактично історичну подію. Вона колись буде в історії вписана, коли ми знімали фактично одного з найбільших хатів українського народу, який приніс сюди червоний терор у 20-х роках. Ну, а как сюда?